Я вітаю вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. Розпочинаємо наш ефір з огляду найважливіших подій, які трапилися на Миколаївщині за останню добу. На утримання автодоріг загального користування в обласному бюджеті передбачили 15 мільйонів гривень. Але цього замало, тож влада розглядає можливість співфінансування ремонтно-дорожніх робіт. Миколаївщину вкрив щільний туман. Силовики закликають бути обережними на дорогах. 23 школи Миколаївщини призупинили свою діяльність через малу кількість учнів. З чим це пов'язано та як зберегти навчальні заклади – далі у випуску. 15 мільйонів гривень – таку суму передбачили в обласному бюджеті у 2016 році для експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування. Та цих коштів недостатньо, адже майже всі основні траси перебувають у жахливому стані. У Миколаївській області розробляється програма співфінансування ремонтно-дорожніх робіт. Згідно з бюджетним кодексом України, можна виділяти кошти з місцевих бюджетів на ремонт державних доріг місцевого значення. Уже на протяжении нескольких последних лет ведется активная работа по передаче местных дорог, дорог местного значения в управление областям. У 2015 році на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах з місцевих бюджетів було виділено майже 176 мільйонів гривень. Акумулювати такі кошти і направити їх на ремонт доріг вдалося завдяки фінансовій децентралізації. В предыдущие годы эти дороги финансировались в основном из субвенций с государственного бюджета, которая была в пределах до 50 миллионов. Ну и плюс там миллионов 30 было из местных бюджетов, итого 80. На будівництво, реконструкцію, ремонт і утримання автодоріг у місцевих бюджетах на 2016 рік передбачено видатки у сумі 64,7 мільйона гривень. У минулому році здебільшого проводився ямковий ремонт. Найбільш проблемні ділянки на державних дорогах загального користування. На основних маршрутах області – це Ульянівка-Миколаїв, Дніпропетровськ-Миколаїв і Олександрівка-Кіровоград-Миколаїв. Було освоєно 45 мільйонів коштів. Керівникам районів і міським головам доручили розглянути питання співфінансування, а також спільно зі службою автодоріг у Миколаївській області визначити перелік трас, які потребують термінового ремонту. Для цього підготують звернення до Кабміну про виділення додаткових коштів. Тетяна Гуменна, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на Миколаїв опустився щільний туман. Ще вчора синоптики передбачали це погодне явище, викликане різким потеплінням. Але якщо за прогнозами видимість на дорогах мала б бути 200-500 метрів, то туман виявився настільки густим, що в деяких місцях видимість зменшилася до 50-70 метрів. Найважче в таку погоду довелося водіям. В умовах обмеженої видимості пересуватися по місту стало складно. У той же час силовики повідомляють, туман накрив всю Миколаївську область і закликають всіх учасників дорожнього руху бути уважними на дорогах. Водії з розумінням ставляться до таких погодних умов. На щастя, дорожньо-транспортних пригод, причиною яких став би туман, на Миколаївщині останні кілька днів не відбулося. Тож хотілося б, щоб така ситуація залишилася і подалі. Звертаємось до вас бути уважними, обережними, обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху, обов'язково користуватись протитуманними ліхтарями або ближнім світлом фар. У випадку, якщо видимість надто обмежена, зупиняйтесь, але зупинка ваша має бути обов'язково, повинна бути повільною. Миколаївський клуб директорів та представники міської влади провели публічну зустріч. Про що говорили і яку мету переслідували? Далі у сюжеті. Перемовини про співпрацю між можновладцями та представниками бізнесу ведуться вже давно. Та на цій зустрічі чиновникам та підприємцям вдалося знайти компроміс і зійтись у основному аспекті – найкращі інвестори для Миколаєва – місцеві підприємці. Ми хотіли би розвинути всіх разом нас обличчям в одному напрямку. Коли б ми знали, куди ми всі разом рухаємося, куди рухається місто, що може бути в результаті цієї діяльності і які конкретні вигоди, інтереси для кожного середовища, в тому числі для бізнесу, тоді бізнес розуміє, а в що варто інвестувати, які сектори є перспективні, на чому може він заробляти. Миколаївський клуб директорів презентував свій проєкт розвитку бізнесу в місті і шляхи співпраці з місцевою владою.
В свою чергу, представники новоствореної комунальної установи при міській раді, Агенції розвитку Миколаєва, пояснили основну концепцію своєї роботи, що можливо лише за підтримки бізнесу. Ми повинні дуже чітко розуміти, що нам потрібні вузькопрофілювані спеціалісти саме в проектах розвитку, які готові і знають, що хто буде реалізовувати стратегію, яку вони будуть на собі акумулювати, тому що реалізовувати її буде фактично бізнес. Сторони так і не змогли дійти повного порозуміння. Ще є багато питань щодо співпраці. Однак учасники зустрічі зголосилися створити робочу групу, яка розроблятиме проект протоколу про співпрацю місцевої влади та підприємців. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Волонтери громадської організації «Кулінарна сотня Миколаєва» просять про допомогу. Нещодавно не зламався вакууматор. Побутовий пристрій коштує близько 3000 гривень. 79-та окрема аеромобільна бригада, Очаківський морський центр спеціального призначення, військова частина морської піхоти 2802, 93-та моторизована бригада. Це далеко не повний перелік військових формувань, яким допомагають представники кулінарної сотні. Вони сушать овочі та готують супові напівфабрикати. За одне фасування ми, звичайно, робимо від 200 і більше пакетів. А це понад 2000 порцій гарячого, і провіант одразу відправляється на передову. Окрім цього, жінки вигадали свій варіант енергетичних батончиків. З вигляду – це звичайні казанаки. Проте військовий на одному такому може протриматися без їжі щонайменше 6 годин. Ще одне нововведення кулінарної сотні – ось такі ось пакунки. Це пастила. Дівчата намагаються допомогти хлопцям ще й солоденьким. Якщо ви можете допомогти кулінарній сотні, перераховуйте кошти на картку Приватбанку за реквізитами, які бачите на екранах. Або шукайте сторінку громадської організації у соціальній мережі Facebook. Денис Іванов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. У новому навчальному році в 10 районах Миколаївської області 23 школи призупинили навчально-виховну діяльність через малу кількість учнів. 10 загальноосвітніх закладів ліквідовано протягом 2015 року. Яка ж перспектива у таких шкіл? Проблема малокомплектних шкіл стосується здебільшого сільської місцевості. Такі заклади є в усіх районах області. Наприклад, є 2 школи, де навчається до 10 учнів, 9 шкіл з наповненістю 10-19 учнів. До 100 учнів навчається в 115 школах 1-3 ступенів. Найбільше таких закладів у Снігурівському, Березнегуватському, Єланицькому, Новоодеському і Казанківському районах. З 1 вересня 2016 року фінансування загальноосвітніх навчальних закладів, крім закладів початкової школи. Кількість учнів, яких становить менше 25 осіб, за рахунок освітньої субвенції не здійснюватиметься. Цього року в області 18 таких закладів. Це 4% від загальної кількості. Загалом 327 учнів. Фінансуватись такі школи можуть за кошти районних бюджетів. Таким чином, питання оптимізації навчальних закладів залишається актуальним та є повноваженням виключно місцевих органів влади. Це стаття 11 Закону України про загальну середню освіту. Реорганізація, ліквідація загальноосвітніх навчальних закладів комунальної форми власності здійснюється за рішенням сесії місцевої ради. Тому департамент освіти, облдержадміністрація жодної школи закрити не може. У 2 районів області вже є позитивний результат в питанні реорганізації навчальних закладів. Так, у Жовтневому районі створено 8 навчально-виховних комплексів на базі загальноосвітніх шкіл. І лише одна школа із кількістю учнів менше 25. І в Первомайському районі є 8 навчально-виховних комплексів і відсутні школи з наповненістю менше 25 учнів. Тетяна Гуменна, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Цьогоріч на придбання шкільних автобусів виділено близько 40 мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба Миколаївської облдержадміністрації. А саме 19 мільйонів гривень виділено з обласного бюджету. А решта – це освітня субвенція з державного бюджету. На сайті державних закупівель вже опубліковано оголошення про придбання автобусів за рахунок державного бюджету. Найближчим часом з'явиться і оголошення на придбання за рахунок бюджету області. Всі закупівлі будуть проведені відкрито і виключно через систему ProZorro. Влада повинна обрати найвигіднішу з пропозицій. Придбані автобуси будуть розподілені між районами області відповідно до потреб. Сьогодні міжнародний день боротьби з онкологічними захворюваннями. За статистикою, Україна посідає 2 місце у світі за кількістю онкохворих. За збігом обставин, саме сьогодні миколаївській лікарні подарували нове обладнання на суму більш ніж 1,5 мільйона гривень.
Німецька фірма допомогла модернізувати вже існуючий апарат опромінення ракових пухлин. Відтепер лікарі Миколаївського обласного онкологічного диспансеру зможуть значно точніше фіксувати опромінення. Це знизить кількість побічних ефектів у хворого. З допомогою цього приладу захищаються здорові тканини тіла, які знаходяться навкруги ракової пухлини, і в опромінюючому промені залишається лише уражена частина тіла. Це не просто покращення лікування ракових пухлин, це кардинальний крок в променевій терапії. Подібне обладнання є лише в Києві, а відтепер і в Миколаєві. Проте в обласному бюджеті замало коштів для обслуговування подібного обладнання. Як зазначив Вадим Меріков, гроші шукатимуть у партнерів. Будуть писати проекти на отримання грантів. Налагоджуватимуть співпрацю з іноземними фірмами. Ми нарабатуємо зараз ряд таких програм, які будуть підтримані зі сторони бізнесу Миколаївської області. І от що стосується онкозаболівань, ми хочемо створити бригади, які в літній період будуть виїжджати в райони для обслідування онкобольних. Сьогодні на обліку в онкодиспансері знаходяться 33 тисячі жителів області. 75% з них потребують комбінованого лікування, в тому числі променевої терапії. Якщо є можливість зменшити нагрузку на організм, лучову нагрузку на організм і предотвратити багато последствия лучевой радиации или лучевой болезни, то почему бы их этого не сделать? Это же только на пользу больного. Через этот аппарат за год проходит больше 1000 больных. Даний проект був реалізований у рамках державної програми Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Надалі обласна влада планує співпрацювати з цією фірмою та допомагати лікарням міста. Зараз пройти процедуру на удосконаленому апараті можна безкоштовно. Юлія Анісімова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Наркомайданчик для опіоманів у Миколаєві. У приватному будинку, де збиралися наркозалежні, знайшли смертоносний дурман на суму 30 тисяч гривень. Помешкання, в якому особи вживали наркотики, знаходиться в Корабельному районі Миколаєва. Під час обшуку там перебували семеро чоловіків віком від 28 до 37 років. Візитові поліцейських люди, звичайно, що не зраділи. У вас є наркотичні речовини? У вас є наркотичні речовини? Ні. Тоже тільки зайшов. Чоловіки розповіли, що приходили сюди, аби допомогти по господарству власниці будинку. Про те, що вони вживали дурманзілля, присутні не приховували. По будівництву я клеїв обої, ну і сніг убирав. Роботу на гроші тратив на наркотики. Зайшов. Хто тут був? Жанна, чоловік, який була Оля. Ну, циганка Оля була? Да, ушла. Закрив, вона зійшла, сказала, через десь воно. Відкривати двері правоохоронцям наркозалежні довго не наважувалися. Далеко прийшов позаробити, сніг почистити. Чого двері не відкривали? У мене ключа не було. От позвонили этой хозяйке, де сказала, де запасний ключ, я сразу вже відкрив. Тільки знайшов, сразу вже відкрив двері. Хто є власницею будинку та як наркотики опинилися в приміщенні, наразі встановлює слідство. На першому обшуку ізято около 50 мл опія. На другому обшуку був ізят концентрат макової соломи в об'ємі приблизно 10 мл, ангідрид уксусної кислоти, а також пол-літрова бутилка з опієм. Вилучене зілля направлено на експертизу до Миколаївського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Своїм потягом до опіуму компанія може поплатитися позбавленням волі строком на 3 роки. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини. З осені минулого року в школах Корабельного району Миколаєва реалізується проєкт з популяризації шахів. І судячи з того, що побачили та почули наші кореспонденти, заняття з гри мудрості прийшлися до вподоби всім. За кошти гранту від компанії «Русал» обласна федерація шахів придбала інвентар і надала його школам району. Але на оплату роботи тренерів грошей не було.
На допомогу прийшов керівник Миколаївського тепловозоремонтного заводу В'ячеслав Сіпченко. Подекуди, як в школі номер 14, з юними шахістами займаються професійні тренери. В деяких школах – штатні вчителі. Заняття проходять два рази в неділю по часу. Ми вивчаємо теорію, граємо. Тобто по мірі проходження определеного курсу діти будуть участвувати в турнірах з присвоєнням їм розрядів. Проєкт хочуть поширити на всі школи Миколаєва і сподіваються на підтримку цього починання місцевою владою. Шахматна гра в дитячому віці, вона розвиває умственні способності і пригодиться в житті. Гросмейстерами всі не стануть, але вреда ніякого шахмати не нанесуть, а польза буде дуже відчутима. І в учебі, і в дальнейшем, я думаю, що ми більш якісне, що ли, спільство створимо. Клуб «Гамбіт» працює в 14-й школі з жовтня минулого року. Так как мы живем в этом районе, это очень удобно, что не надо ездить куда-то на маршрутке, далеко в город. Все рядом, все на месте. Шахматы, они развивают мышление, они помогают смотреть наперед, что будет. Шахматы еще развивают логику, еще в них еще интересно играть. Если принимать во внимание то, что мы пришли и не умели ничего, не знали ничего, то благодаря нашему тренеру, мы сейчас сидим дома с умным видом и дрессируем дедушку. У дітей, які займаються шахами, розвиваються пам'ять, увага. В деяких країнах, до речі, шахи включені до обов'язкової шкільної програми. Это очень важное и очень значимое событие в жизни нашей школы. И произошло это благодаря помощи Сімченка Вячеслава Валентиновича. Все, что мы делаем в своей жизни, мы делаем ради детей, и их будущее, здоровье детей – это, собственно, цель какой-то нашей деятельности. Для этого мы работаем, для этого мы зарабатываем деньги. И почему шахматы? Потому что, опять же, есть у нас такая поговорка «Чого бідні, бо дурні, чого дурні, бо бідні». Так вот, шахматы – это как раз тот спорт, который позволяет быть не дурным. Федір Бондар, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Нова зірка Америки – кролик Волі. Пухнастик підкорює інтернет-користувачів своїми криловухами. Увагу серед інтернет-юзерів звірятко привертає своїми величезними вухами, що схожі на крила янгола. Кролику Волі вже півтора року. Відео з пухнастиком набирає тисячі переглядів у Ютубі. До того ж, звірятко бере участь у фотосесіях та має свою сторінку у Фейсбуці. Кролик Волі належить до породи англійська ангора, яка стала популярною ще у 18 столітті. Завдячуючи своїй м'якій шерсті, тваринки схожі на маленьких ведмежаток або пухнастих цуценят. Тому їх часто тримають як кімнатних тварин. І це була остання інформація на цю годину, тож я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого завершення дня.